Прогноз погоди на неділю. 1 січня. Схід сонця 7:35. Захід 16:16. Місяць у Водолії. 4-та місячна доба. За народним календарем 1 січня вшановується пам'ять святого Боніфатія. Народна прикмета каже, який перший день січня, такий і буде перший день літа. Вважали, якщо перший день у році веселий, щасливий, то і рік буде таким же. І навпаки. На погоду цього дня вказували птахи. Якщо синички зранку пищать – на мороз. Якщо горобці нагорошилися – варто чекати непогоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густить іній на деревах, то і рік буде врожайним. Стихійних явищ на території області цього дня не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -21,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1970 році, а найвищий – +14 градусів – у 1971. А ось якою буде погода 1 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 січня 2017 року у Миколаєві вже з самого ранку розпогодиться та нічого більше не нагадуватиме про похмуру ніч. По області переважатиме ясна погода, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 75%. В Миколаєві нічна температура – -5 градусів, а в день – +2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується -2, -6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 1-2 градуси з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.